Вітаю! В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ціна оздоровлення банківської системи. Грошей нема. Сімейних амбулаторій у місті побільшає. Опалювальний сезон. Старт коли? Вітчизняну банківську систему лихоманить. З одного боку, громадяни масово закривають свої депозити, з іншого – Нацбанк прибирає з ринку сумнівних гравців. Наразі на стадії ліквідації знаходиться більше десятка фінустанов. Тож до кінця року їхнім клієнтам повинні повернути майже 10 мільярдів гривень. От тільки де їх взяти? Питання. Верховна Рада провалила прийняття необхідного для цього закону. Українці продовжують масово забирати гроші з банків. Складна економічна ситуація, девальвація гривні і війна підривають довіру до банківської системи. На сьогоднішній день в системі відтік депозитів становив 110 мільярдів гривень, із яких 7 мільярдів доларів і около 50 мільярдів – це гривна. Да? К сожалению, відтік у нас в июлі і в июні ситуація була вже більш-менш стабільна. К концу августа, к сожалению, опять у нас відтік увеличився. З різким відтоком коштів з банків складно впоратись будь-якій країні, кажуть фінансисти. Аби убезпечитись, варто було ще на початку року ввести мораторій на дострокове зняття депозитів. У нас повинна перестати бути банківська система, працювати як текущий банкомат. Коли людина приходить і робить депозитний вклад, вроді би довгострочний, і отримує вроді би високі проценти, на самом деле може його зняти в будь-який момент. В нормальних розвитих країнах такої практики немає. В цей же час уряд змушений визнати фонд гарантування вкладів фізичних осіб пустий. Наразі в стадії ліквідації перебувають 13 банків. До кінця року їхнім вкладникам необхідно повернути 10 мільярдів гривень. Загалом же зобов'язання перед клієнтами банків-банкрутів фонд має на 16. Ми до останнього працюємо з цими банками перед тим, як їх передати в фонд гарантування для виплати вкладів гарантування. І тільки коли немає совершенно можливості відновити вже життєздатність цього банку, він уходить туди. Тому ви розумієте, що Національний банк очищає систему від банків, які займаються нелегальною діяльністю, від неплатежеспособних банків. З початку року Нацбанк визнав неплатоспроможними 23 фінустанови. При цьому тут не виключають. Список може і далі поповнюватися. При цьому Верховна Рада провалила законодавче оформлення схеми щодо виділення фонду гарантування вкладів фізосіб 10 мільярдів гривень, необхідних для виплати громадянам. За місяць у Вінниці запрацює ще одна амбулаторія сімейної медицини. Півмільйона гривень виділила міська рада на переобладнання під неї колишньої аптеки Настиценка. Тож до кінця року сімейних амбулаторій у місті буде 15. Замість аптеки – амбулаторія сімейної медицини. Новий медзаклад з'явиться за місяць на вулиці Стеценка. Зараз в приміщенні триває ремонт. Все намагаються робити за євростандартами. Оплачує міська казна. Кошторис робіт – півмільйона гривень. Оце два кабінети лікарів. Тут ресепшн. Далі в нас планується процедурний кабінет, де будуть виконувати також усі функціональні вкажені, які пропонують. ЕКГ, пневматахометрія, надавати невідкладну допомогу. А це буде зовнішній вигляд. Планується зробити пандус, зробити благоустрій території для того, щоб людям було зручно. Сімейна амбулаторія обслуговуватиме 6 тисяч мешканців, з них більше тисячі дітей. До цього за лікарською допомогою люди звертались до медцентру, що на 50-річчя перемоги. Ми робимо такі амбулаторії для того, щоб великі мікрорайони, біля них була амбулаторія, де вони можуть обслуговуватися на первинці. Сьогодні у Вінниці працює 14 амбулаторій сімейної медицини. У планах мерії відкрити їх ще у селі Пирогово, на П'ятничанах і ще дві на Старому місті. Вадим Потатов, Володимир Гіравенко, телеканал «Віта». Опалювальний сезон цього року в Україні розпочнуть лише з дозволу двох міністерств – регіонального розвитку і палива та енергетики. Слідкуватимуть за температурою в кожній області окремо. Департаменті житлово-комунального господарства запевняють, Вінниччина до його початку підготувалася на 100%. Випробували усі теплові мережі та перевірили котельні. Заклади освіти і лікарні на 60% забезпечені вугіллям, крім тих, що у Вінницькому районі. Там виникли проблеми із постачальниками. Однак вирішити питання обіцяють за тиждень. Частину котелень та підприємств переводять на альтернативні види палива – дрова, палети. Це дозволить зекономити 8 мільярдів кубометрів газу, кажуть комунальники. Адже промисловість Вінниччини вже має перевитрати. Ми зараз вже кількість котелень, які переобладнуємо, зросла до 146. На ці заходи буде витрачено близько 50 мільйонів гривень. Це
кошти і державної субвенції, які ми отримаємо, 18,7 мільйона, вони будуть рівномірно розподілені на 4 місяці. Це і 5 мільйонів, які ми залучили з обласного бюджету через фонд сприяння інвестиціям будівництву. Це і власні кошти департаментів, районів, районних бюджетів. Це лише перша частина випуску. Далі буде. Люстраційний четвер. Люди зі скриньками, благодійники чи аферисти. Єдина країна, єдина страна від поштарів. Другий тиждень поспіль у Вінниці проводять чистий люстраційний четвер. Цього разу активісти та самооборона побували в мерії. Планували вручити чиновникам анкети, куди ті повинні вписати доходи та витрати власні, а також членів родини. В мерії делегацію прийняли, щоправда, спільні умови так і не знайшли. Кажуть, жодної юридичної сили так звані декларації не мають. Закон про люстрацію президентом досі не підписано. Ірина Дідух продовжує тему. Люструвати чиновників мерії вирішили активісти, щоправда, без кидання у сміттєві баки. Це вже другий їхній похід минулого тижня. Вони побували в обласній адміністрації, в обласній раді та прокуратурі. Їхнім очільникам вручили люстраційні декларації. Сьогодні у нас черговий люстраційний чистий четвер. Народна самооборона Вінницького району вручає чергові люстраційні декларації. Ми хочемо визначити майновий стан працівників, керівників Вінницької мерії на сьогоднішній момент, до моменту початку відчуження земель територіальних громад Вінницького району. Три чоловіка і кореспондент. Виконуючого обов'язки міського голови Сергія Маргунова активісти в мерії не застали. Він з самого ранку разом з журналістами на об'їзді інспектує готовність до зими міських лікарень. Натомість люстраторів прийняв його заступник Володимир Слешинський. Пожалуйста, мальчики і дівчатки, будь ласка, проходіть. Вас ждуть. Добрий ранок. Добрий ранок. Ми тут у вас не з приводу люстрації, а з приводу обговорення закону про очищення влади. Я вважаю, що обговорювати закон про очищення влади без участі тих самих об'єктів, які саме підпадають під так звану люстрацію, то є недоречно. Тому ми до вас зайшли в гості для того, щоб ми надали вам інформацію, щоб ви її вивчили, висловили свої зауваження. Щоправда, окрім намірів поговорити, ініціативна група прихопила з собою, так би мовити, люстраційну декларацію. Серед її пунктів – інформація про всіх членів родини службовця. Яким чином персональні дані будуть використані, а головне – захищені, активісти відповіді не дали. Скажіть, будь ласка, хто ви така, щоб вручати люстраційні декларації? Я не написала, що я буду вас люструвати. Хвилиночку. Ви що сказали? Вручати. Вручати. Значить, а що, не можу тому вручати? Тому будьте добрі. Зачекайте, коли вручити? Президент підпише закон, і будьте добрі, допоможіть забезпечити його реалізацію. На прохання представитись, один з візитерів назвався Вовком. Мовляв, псевдонім йому присвоїла самооборона, аби захистити. Однак виявилось, заступником мера вони давні знайомі. Більше того, у Володимира Слешинського знайшовся відеозапис, з якого можна зробити висновок. Самооборонівець люструвати приходить не вперше. З власником салону «Рено» йому домовитись не вдалося. Але він зараз каже, до журналу прийшла жалоба, від кого прийшла жалоба? Ми що, стали бюрократії живе? Що у нас анонімки можуть приходити? Ми можемо там людей давати закривати тюрми, тому що анонімки. Для чого було готуватися? Показувати це відео все. Мирно домовитись сторонам не вдалося. Верх взяли емоції. Казали своє справжнє обличчя. Я показала, і таких, як ви, треба не точно люструвати, а стріляти. Все, дякуємо за увагу. Сподіваємося на порозуміння. Неконструктивно себе ведете. Ну, чаєтопіні підложили. З чим активісти прийшли, з тим і пішли. Навіть люстраційні декларації забрали. Документи мої віддайте. Ваші документи, будь ласка.
А це не ваше. Ні, там ще документи. Там вже ваших документів Валиночку. Більше немає. Все, ваш, ось ваші. А чого ви не хочете вручити свої документи? Від люстраційного закону, зазначають в мерії, ніхто ховатись не збирається. Після того, як його підпише президент, стане зрозуміло, хто і у який спосіб на цілковито законних підставах займатиметься очищенням влади. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта». І до іншої теми. Люди з благодійними скриньками заполонили вулиці українських міст. Здебільшого це хлопці та дівчата в яскравих жилетах, які просять добросердих громадян пожертвувати на благу справу. Збирають на різних, хто на лікування дітей, хто на підтримку армії. Називають себе волонтерами. Щоправда, більшість довести документально це не може. Активісти легальних громадських організацій переконані, в 90% випадків пожертви збирають шахраї. Поді збирають. А хто? Волонтери. Я звідки знаю, хто. А ви питаєте, що є в них документи? Ні, не питаю. А це може бути шахраї? Шахраї, ну, так має, є спеціальні служби, перевіряють. Це водій маршрутки натякає на міліцію, яка мала поцікавитись людьми зі скриньками. Гроші начебто на потреби армії вони збирають всюди – у громадському транспорті і на вулиці. Сердобольні громадяни дають, скільки мають, але легальністю доброчинців не цікавляться. Та бувало, і тут бувало, і на зупинках, де на біля світлофорів підходять до машини, так в автобус заходять, просять. Хто дає, люди дають по 5, по 10 гривень, хто скільки там має тут. Бачили також неодноразово випадки, як нам здається, не зовсім коректного збирання коштів. Це на світлофорах, коли написано на ліки, хто збирає. Люди, які збирають, вони їх волонтерами, м'яко кажучи, складно назвати. Волонтери вважають, 90% тих, хто ходить зі скриньками, шахраї, справжні помічники солдатів. Ані в маршрутках чи на вулицях гроші не збирають. Їхні скриньки встановлені в магазинах і громадських місцях. А псевдодоброчинців останнім часом помічають навіть у потягах. Буквально підходила до кожного і казала наступне. Мені начальник поїзда дозволив, дайте гроші на АТО. І відповідно, коли люди чують слова АТО, начальник поїзда, в них не виникає ніяких питань. Я побігла до провідника. Поки ми з провідником прибігли, жінки вже не було. Виявити таких аферистів не просто, кажуть у транспортній міліції. Вони купують квиток і сідають у вагон, як звичайні пасажири. В кожному вагоні є провідники, які мають номери мобільних телефонів. Якщо є такі факти, я би попросив, щоб негайно зверталися, дзвонили, щоб ми могли відразу ж відреагувати на такі факти. В даному випадку таких повідомлень до нас не надходило. За кожну зібрану гривню справжні волонтери звітують перед громадою. А от за видурювання грошей псевдодобровольцям загрожує адмінштраф або навіть обмеження волі до 3 років. Нові патріотичні конверти – єдина країна, єдина страна. Із фрагментами української вишивки та художніми марками і зображеннями пам'яток Вінниці можна придбати від завтра у відділеннях Укрпошти. Сьогодні їх гасили спеціальним штемпелем «За мир в єдиній Україні» у новому поштовому відділенні, що запрацювало в торговельному центрі в мікрорайоні Подільня. Там можна здійснити усі види платежів, замовити квитки на всі види транспорту, кур'єрську доставку та придбати філателістичну продукцію. Потім вінницькі листоноші приєдналися до всеукраїнського флешмобу «Єднання поштовиків України». Запустили в небо синьо-жовті повітряні кульки із побажаннями миру. Так у місті відзначили Всесвітній день пошти. Слава Україні! Все, випускаємо! Сьогодні листоноша може надавати майже всі 50 видів послуг. Я вже повторююсь, але листоноша сьогодні приймає всі види платежів, може прийняти їх прямо на дому, виплачує пенсії, соціальні допомоги, приносить лист, приносить періодичне видання і за передплату, і в роздріб, товари першого вжитку. На цьому у нас все. Дякую, що були з нами. Новини також на нашому сайті. Адреса вже на екрані. І про події п'ятниці розповімо вже завтра, традиційно о 19:00. Побачимось. П'ятниця у Вінниці обіцяє бути теплою та ясною. Вітер південний 3-4 метри за секунду. Температура вночі плюс 8, плюс 10. Вдень 9-17 вище нуля.